Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександр. Добрий день. Я вітаю. Давайте от розпочнемо якраз з того, що сказав Євген і проанонсував вибори в Австрії. Несподівані результати. Як бачимо, ультраправа партія перемагає, яку свого часу заснував лідер СС. Вона має відкрито проросійські погляди. Що нам потрібно знати про цю політичну силу? Ну і врешті, чи дійсно наша українська влада, українці будуть мати справу з другим Орбаном в Європі? Сподіваюсь, що ні, оскільки не буде можливості сформувати уряд у цій партії, і тому їх, звичайно, вплив посилиться, буде він в парламенті, але він точно буде невирішальним. Ну, принаймні, я сподіваюся, що так станеться. Друге, ви знаєте, я не є великим спеціалістом з Австрії, але можу сказати про загальноєвропейські і західні тенденції, бо в Сполучених Штатах та сама історія, що всі ці зміни глобальні, я маю на увазі глобалізацію, яка не обернулася благами для великої кількості громадян, а також нелегали, біженці, які прямують до країн розвинутих, з країн, що розвиваються, або з тих країн, де є конфлікти, вони створюють внутрішнє напруження, і звичайно, що росіяни, їх спецслужби використовують це для того, щоб підривати Європу і чи Сполучені Штати зсередини. Тобто тут нічого абсолютно нового, не росіяни створили цю партію, але однозначно, що вони брали участь у тому, щоб підсилювати їх голоси. Не знаю конкретно в цьому випадку, але по Франції ми знаємо з Марі Лі Пен, що там були і гроші. Ну, власне, Росія намагається знищити єдність Європейського Союзу, НАТО, стратегічні перспективи, щоб домінувати в Європі, а в тактичній перспективі, щоб ці країни відвернулися від нас, перестали допомагати нам озброєнням, боєприпасами, гуманітарною, економічною допомогою, ну і дипломатичною допомогою у досягненні справедливого, сталого, тривалого миру. Тому я сподіваюся, що це не відбудеться. І Угорщини феномен, він залишиться такий окремий і фактично не буде настільки шкідливим збільшення присутності правих в австрійському парламенті, на власне діяльність Європейського Союзу, НАТО, і найголовніше в підтримці нас. Але взагалі ми ж бачимо тенденцію того, що в Європі праві набирають обертів, отримують таку підтримку, і навіть якщо навіть не проходять парламенти, вони все одно мають велику підтримку серед населення. Чому це відбувається? Що є першопричиною того, що така політика з такими тезами отримує підтримку серед людей? Ну, я вже сказав про те, що глобалізація не стала панацеєю від економічних і інших проблем переважної кількості населення. Друга річ – це розмиття ідентичності, особливо з тим, що приходять біженці чи мігранти, особливо з країн ісламських. Європа хоч і є секулярним таким утворенням, але все-таки, принаймні в політичній культурі чи в культурі в цілому, вона більш іудохристиянська. І мені здається, от показник був того, як на вулицях європейських міст виходили люди в підтримку Палестини, після того, як терористи палестинської організації «Хамас» здійснили жахливі терористичні акти. І, ну, тобто це показник. І, ну, там, правда, не були присутні праві, там були присутні крайні ліві, які виступають проти американської імперії. І, власне, дехто з них підтримує Росію, оскільки Америка підтримує Україну. Тобто всі ці речі дуже важливі. Ну, давайте не забуваємо ще, окрім питань ідентичності, питань економічного бігства у цих людей з Близького Сходу, Північної Африки до європейських країн. Є ще і роль Російської Федерації. Бо після незаконної анексії Криму в 2014 році, в 2015 році Росія почала підтримувати кривавого Асада в Сирії, використовуючи хімічну зброю, знищуючи, як і в Україні, міста. Ну, і ви знаєте, ще, ну, ми, звичайно, нам болить наше. Щодня вбивають українців, руйнують наші міста. Але світ, чесно кажучи, відвернувся від сирійської трагедії. Там так само кацапи і сирійці, я маю взяти асадівські сили, щодня вбивають дітей, жінок, щодня цілять по шпиталях, по цивільній інфраструктурі.
Ну, просто я трохи в сторону відійшов. Так ось, в 15-му році з коврорими бомбардуваннями, з використанням хімічної зброї, значить, Асад і Путін згенерували велику кількість біженців, частина яких осіла в Туреччині, а частина потрапила до європейського континенту і передусім Німеччини. І, власне, цей фактор і певні тертя в Німеччині, вони спричинили кризу і, там, скажімо, показники на виборах в землях в Німеччині були вкрай негативними для права і лівоцентристів в Німеччині. Тобто це був удар по Меркель. От, власне, всі ці фактори, вони впливають і економічні, і ідентичності, і присутність інороднього тіла в європейській структурі, і, власне, неспроможність попередніх підходів багатокультурності, значить, інтегрувати цих людей з іншими поглядами, цінностями, мовами, релігіями в місцеві, в європейські суспільства. І, звичайно, що Росія на цьому намагається, вона посилює ці меседжі і намагається оцей розбрат збільшити. Якщо говорити про наші відносини з Європою, то сьогодні відбувається зустріч міністра закордонних справ України Андрія Собіги з Петером Сіярто у Будапешті. Це угорський його колега. В Угорщині вони говорять. А які теми можуть бути підняті на таких перемовинах? Вони відбуваються спочатку тет-а-тет. Ну і взагалі, чому нам важливо комунікувати саме з Угорщиною? Ну, по-перше, ви знаєте, я називаю Угорщину тріанонським конем Росії і Китаю в Європейському Союзі і в НАТО. Бо, по-перше, є оці постімперські болі, Угорщина втратила велику кількість територій, і вона зазіхає на них, і не лише на українські території, не лише на угорську меншину в Україні, але також там кілька ще країн Європейського Союзу. Але у неї можливість вимагати від України більше, оскільки ми хочемо стати членами ЄС і НАТО. І, звичайно, що ми маємо отримати згоду, я сподіваюся, звичайно, не цього уряду, не уряду Орбана, а якогось наступного. Тому, звичайно, що вони тиснуть на це. Другий момент – це наші розбіжності у баченні війни. Вони хочуть якнайшвидше, щоб війна завершилася, бодай на путінських умовах. Тобто їм байдуже, що відбудеться з Україною, з нашою суверенітетом і іншими речами. Звичайно, що ми з цим не погоджуємося, і ми не бачимо Угорщину у вигляді посередника між нами, Путіним чи ким завгодно. І, власне, не лише ми цього не бачимо. Пам'ятаєте, як щойно Угорщина стала головати в Європейському Союзі, Орбан приїхав до нас, а потім подерся в Москву і по інших місцях, і був і в Китаї, де він пропонував свої якісь посередницькі послуги, які нікому не потрібні, ну, напевно, окрім Путіна, щоб дестабілізувати ситуацію і зменшити підтримку України. Плюс є економічні моменти. Ви пам'ятаєте, як вони нервово реагували на включення одного з угорських банків до бази «Миротворець». Для них це щось таке жахливе, але слава Богу, хоча це фактично приватна ініціатива, там, де збираються прізвища, назви компанії, всіх тих, хто підтримує російську агресію або толерує її. Ось їх це дуже сильно нервувало. Ну і зараз питання постачання російських енергоносіїв і транзитом через українську територію, звичайно, також буде. Ми будемо розмовляти про відхід від неконструктивної позиції, як щодо втручання в внутрішні справи України, я маю на увазі меншину, так з точки зору і у цих псевдомиротворчих речей. Ну і звичайно, будемо намагатися їх все ж таки схилити на наш бік. Я думаю, що це не буде успішною справою, бо Орбан дуже сподівається на прихід Трампа. Ви ж пам'ятаєте, що під час дебатів Трамп сказав, що його поважають такі великі європейські лідери, як Орбан. Ну, це, звичайно, дуже смішно, але в них є зв'язка, і Трамп дуже любить Орбана, і те, що він робить в Угорщині, я маю на увазі антиліберальні реформи. І, звичайно, що якщо буде Трамп обраний, то і у Орбана з'явилися додаткові можливості тиснути і на нас, і проводити свою деструктивну діяльність ЄС і НАТО.
Ви вже згадали про Трампа. Давайте перенесемось в Сполучені Штати і спробуємо на холодну голову зараз оцінити результативність нашого візиту, нашої делегації, тому що дуже знервованими були і публікації в різних ЗМІ, і дуже швидко змінювалось там, буде зустріч з Трампом, не буде, якісь листи з якимись вимогами до нас. Да, було. Ми всі були так схвильовані процесом. Давайте зараз на холодну голову дамо оцінку. Наскільки це дійсно вдалий візит і в чому характеристика його успішності, як її виміряти? Ну, я б сказав би так, що він не став ідеальним, але наша делегація, передусім президент України, досягнув максимуму, що в тих умовах, якщо я кажу з позиції експерту, що можна було досягнути. Перше і найголовніше, що Україна є внутрішньополітичним чинником в Сполучених Штатах з 16-го року. І до України негативно Трамп ставився саме з того часу, оскільки, дякуючи російським спецслужбам, вони внушили йому, що Україна була причетна до втручання у виборчі справи, що вона була на боці Гіларі Клінтон, а не нього, що там багато чого поганого відбувалося з Україною. І нагадаю, що перший імпічмент було спричинено власне, українськими справами. Тоді Дональд Трамп хотів, щоб президент України надав бруд, чи, скажімо так, шантажуючі матеріали на Хантера Байдена, на сина нинішнього президента. І слава Богу, що тоді ми випетляли з цієї історії, абсолютно не побивши горщики ані з демократами, ані з республіканцями. Цей візит почався з відвіданням президента з одного з заводів ОПК Сполучених Штатів в Пенсильванії, де президент абсолютно природно подякував і американському народу, і двом партіям, і президенту Сполучених Штатів за допомогу. І дуже важливо, що цей візит відбувся власне в такій формі, оскільки цей показник того, що допомога Україні – це не просто якісь там валізи з грошима, які передаються Зеленському, а це реальність. Реальна зброя, а і найголовніше, що створюються робочі місця для американців, і вони, звичайно, що ці гроші фактично залишаються в Сполучених Штатах і посилюють обороноздатність самих Сполучених Штатів. То це була головна концепція візиту. Але там не було представників республіканської партії, я не знаю чому. Не думаю, що це був недогляд або небажання бачити їх з боку президента чи нашого посла у Сполучених Штатах. І це використали транспіанці для того, щоб, власне, скажімо так, щоб Україна продовжувала бути фактором і за допомогою України торпедувати демократів. Написав Майк Джонсон фактично такий, знаєте, ультимативний лист президенту України, що він має звільнити посла України. Слава Богу, що цього не сталося, бо тоді б це було визнанням нашого втручання в американські вибори, чого насправді не було. І дуже важливим є те, що під час зустрічі президента України з кандидатом в президенти Трампом, Трамп жодним словом не обмовився про втручання України. Інше питання, що він казав про, власне, про його плани, і вони абсолютно не співпадають з нашим. Ми, звичайно, маємо дуже обережно коментувати це на політичному рівні, але як експерти ми можемо піддавати нищівні критики оце нерозуміння того, що відбувається в Європі, і наскільки Сполученим Штатам буде погано, якщо вони притиснуть нас, щоб ми пішли на так звані поступки. Ну, в будь-якому випадку Трамп сказав своє слово, він вже визначив те, яким чином він буде діяти, хоча це ще не 100%, ми знаємо, що він не передбачив насилля. Но з іншого боку, що він зробив? Своєю екстремістською позицією він підштовхнув і адміністрацію Байдена, і Камелу Гарріс, іншого претендента на Білий Дім, до більш потужних заяв. От буквально вчора Джозеф Байден знов-таки в своєму твіттері написав, що американці хочуть до перемоги України. Він цього не казав, починаючи з 22-го року. Звичайно, що зараз залишається обмаль часу і грошей, виділених Конгресом, там є велика купа питань. Але це вже зміна, принаймні, риторична. Я сподіваюся, що вона буде і фактична на основі тих пропозицій, які привіз президент України. І він казав не про мир. І це дуже правильно. Ми не маємо казати про мир. Ми маємо казати про перемогу, яка принесе справедливий, сталий, тривалий мир. А в пропозиціях, звичайно, це озброєння, економічна допомога і багато чого іншого. Тому я сподіваюся, що ми зараз буде Рамштайн,
за результатами Ренштайна ми побачимо не зменшення, але, дай Боже, збільшення допомоги. Можливо, нова номенклатура озброєнні техніки, яка може бути нам надана. Ну і, звичайно, зобов'язання наших партнерів, які будуть виконуватися вчасно, що теж немаловажно. Дякую вам дуже. Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій, був з нами на зв'язку. Дякуємо за цікаву розмову.